З приходом потепління на Закарпатті активізувалися палії сухостою, хоча рятувальники закликають людей не спалювати суху траву. Проте несвідомі краяни продовжують це робити, цим самим створюючи небезпеку собі та оточуючим. Протягом березня цього місяця в нас вже зафіксовані 4 випадки, 2 з яких летальні. Поступило в нас 2 випадки, це з опіками, більше 20% опіків шкіри внаслідок спалювання сухого листя трави. Один – це громадянка 1928 року народження. Вона спалювала в себе на дворогосподарстві виноградну лозу, в результаті чого вогонь перекинувся на неї, вона отримала опіки кінцівок та поступила в реанімаційне відділення Мукачевської центральної районної лікарні. Також сьогодні до нас поступила інформація, що до центральної районної лікарні потрапила людина 1960 року народження, так само з опіками, які вона отримала в результаті спалювання сухої трави. Протягом аналогічного періоду минулого року на території Закарпаття не зафіксовано жодного летального випадку в результаті спалювання сухостою. Цього ж року таких випадків вже 2. Один випадок в Жданівській територіальній громаді, коли молодий чоловік 1988 року народження спалював суху траву, в результаті чого знепритомнів. Дихнув занадто велику концентрацію чадного газу, знепритомнів, в результаті чого загинув під час спалювання сухої трави. Та Івановецька територіальна громада, людина 1958 року народження, так само під час спалювання сухої трави було перекидання вогню на неї, в результаті чого летальний випадок загинула. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану підпал може кваліфікуватися як диверсія чи подання знаку ворожим військам, а відповідальність за такі дії виходить за межі адміністративного законодавства.